Всіх вітаю, давно я нічого не стрімив, хочу пограти трохи в гру 16 королів 3. От ще не зробив нового кастомного персонажа, я завжди граю за Галич, ще може треба пробувати хати ногах, або за полю, або за боковину, не знаю. Я вже десь 2-4 рази грав за неї. До речі, цікаво, можна створювати правителя. І перед тим я створював жовтого лева на синьому фоні, зараз вирішую синього лева на жовтому фоні. Давайте стартанемо, дивимося. Значить так, треба перше правителя одружити. Я його створив геніальним, зробив його сумнівним писарем. І що. І більше я щось спробував прокачати йому вченість і адміністративне управління, а решта в нього не прокачує. Потрібно знайти спадкові властивості і бажано силу Союзу. Але виходить, що силою Союзу у нас тут зараз спадкових властивостей немає. Тобто тоді без спадкових, просто він народив і по стилі Союзу. Давайте подивимося. А у нас тут найсильніша Буковина. З Буковиною це буде 1000, ну 2000 навіть. Але та Буковина, вона 10 років, поки 6 років треба дочекати, поки воно доросте. Так, велике дуже Лезія, здається, перший варіант. Тобто перепише, що може хоча б повнолітня. 16 років. З 5. Може швидко. Але вона і 25 перше. Я говорю, бо 16. І можна це не пише. Буде. Так, подивіться, що є за підводник. Ну, зараз є скільки є підводник. Я, до речі, собі деколи буває записую все. Записую скільки. Що знаємо. Просто я запишу собі пізніше, пережу гру, що це початок за Йосипа Довганя. Деколи щось глючить. І потім вже можна буде собі записати. Значить так, які в нього тут є підводні, якийсь жрець. Жрець було б одружити з кимось, кого найбільший пенік, щоб якогось лікаря собі знайти. 23, це не дуже велика. Пеніс. А взагалі, тут є якісь є чарівність. Це буде чарівність. Так, Ярослав, це канцлер. Можна було б нагадати. Ага, тут я зробив фільтр по добре. Якщо без спадкових, то можна спадковувати. Я почав з найстарішого, так, найстаріше. Ну, наприклад, 23, це має бути мінус мислі. Правда, шанс завести дітей це так. Чого не заведу дітей. Таїсу, напевно, було б добре. Перше, подивимося. 22. Візьмемо подобалось. Давайте там подобалось. Хорошо, називаємо. Мати лінію швидко. Дивіться.
Будемо шукати подоблесть. Так, в нього 30 балів. А в нього щось маленьке є. Цього геантез. Те, що гігант. 24, це все сильніше. Давайте візьмемо великою якось. Беремо властиву самостійковими. Зрічку ставити. Коротше, на у нас є якась Геркулес. Так що візьмемо Геркулес. Так, візьмемо взяти. Тут ще 5 персонажів. Це досить мало. Тобто, якщо ми візьмемо посуні всіх навичок, ну нехай буде польська Барбара. Так, просто. Хай ми останнє за якогось так подоблесті. А до речі, є Геракл. Там немає великої доблесті. Не дуже делікатно. Це обдарований. Так, можливо, ми давайте ми її від цього загенника відправимо, а іроїди, що знаєте, 5. У мене небагато придборів. Іроїди ми знайдемо і за дерево. Сподіваюсь, не забути чудометрійніші поставити. По ідеї так, тут я зробив матеріальніші. Тут що таке? Відсутність спадками спосіб життя треба вибрати. Думаю, найкраще вибрати вченість і вибрати медицину, щоб був бонус до життя, щоб він довше прожив. Будемо качати йому залізне здоров'я, залізо здоров'я тіла. Чим довше він проживе, тим більше зможе народити дітей. Так нема. Дозвольного віку можна оголосити війни. Поки що потрібно створити. Не знаю, чи в мене взагалі є гроші на професійний пол. Так. Хотів би створити блогерників. Наприклад, найперше мені треба буде, напевно, перше дивимося, що йому треба для того, щоб стати. Зараз він є вождівство Галич, і це є частина Галич. Так, щоб створити титул, треба більше золота і треба 2 з 3 графств. Тобто у нас зараз є. У нас тут є 2 з 3 графств, щоб не стати графством, потрібно розвивати якісь статі або Заславль, або Теребовлю. В принципі, Теребовлю тут, думаю, було б легше, якщо я переключу назад. Тож мені треба або Заславль, Володимир він трохи, по-моєму, сильніший. Ополчення, а в мене ополчення всього 300. У мене мало. І застільники. Тут важко було. Вже так, хочемо. Давайте подивимося. Ці, по-моєму, вони протидіють застільниками, а застільники це є тільки підтримки. Тим часом, але дружинників також створити, можливо, почати за кількох українців із поліції.
Речі легка піхота. Наприклад, створю стрільців і створю легких піхотинців. Такі піхотинці будуть боротися проти дружинників, а стрільці будуть боротися проти застільників, які не є. Треба десь розмістити володіння. Тут можемо ставити галочку. Додатково відкривається. Напевно, найвигідніше тут поставити. Так, а оці треба поставити. Так, тут. Нехай буде і воля. Так, в мене тут поки що цього володаря є тільки два полки. Як ми більше не можу створити. Воїнів треба. У мене є пару воїнів. Але мені треба почекати, коли наберуться основні полки. Тоді було б добре покращувати тут, у мене немає золота. Можемо побудувати або золозборі. Золозборі буде давати плюс до престижу або ринки. Ринки будуть давати плюс до торгових став. Давайте я побудую столиці в Галичі, побудую ринки, щоб було трохи золота, бо тут чого не можу, а тут вже ринки збудовані. Окей, тоді я у Львові побудую ринки. У мене хоч трошки золота. В мене золото закінчилося. Супер. Окей, добре, тоді можна зберегти ще раз гру. Хоча, не знаю, чи потрібно. Ми ж нічого не змінили. Ну, тоді можна зняти з паузи, поки що ми зробили все, що ми могли. Єдине, що треба зробити точку збору, тут деколи на початку починають нападати хтось вкладений союз. Зараз у нас просто правильно? Три титули графства. Що ти давайте подивитися, можна робити цей. Так, контроль не може цілий партію не може виконати. Тренували ще двором навчити коментарі. Що я зараз роблю? Організація армії, так? Швидкість поповнення полчення. Окей. Добре. Давай, пані підтримує. Це у мене варіант. Внутрішні справи або... Так, не можемо виконувати завдання, нема королівства. Ясно. Посилити розвиток власти або... Значить так, потім плюс 6%. Зараз малий відсоток. Тепер дати до мене впаде. Теж цікаво, який в мене є розвиток. Що посилити на огляд автомат, можна подивитися по розвитку. Розвиток на буде розвиток поганий, він йде розвиток розвиток 25. Ну і Рим, думаю, Рим тут розвиток 25. Деякі особи розвиток 20. Йде Франк. Розвиток 15. 15. У нас сюди розвиток поганий. Розвиток йти. Розвиток 13. Тут ще чому розвиток йде.
В Індії щось дуже великий розвиток. 25. У нас просто дуже слабенький, маленький. Давайте попробуємо. Я раніше, в принципі, ставив так. Да? Що я ставлю вмів воздуху. Я попробую розвинутися. Тоді в мене 2,5, 2,6 впало до 2,5, це невеликий старт. А розвиток, напевно, важливіший. Так, а що я поставив розвивати вів? Це було галич розвивати. Я щось не то поставив. Добре. А що може канцлер? Канцлер покращимо. У нас тут є кращий канцлер, чому у нас у нас є спрощення. У нас тут немає. По Україні. У нас є кращий, є у нас кращий маршал. Цей. Що? Хай буде так, ти не радий. У нас є хтось кращий. Ні. Це непоганий варіант. Можна зараз поставити, наприклад, але що тут можна прийняти до мене? Плюс один нам нічого не дає. Придворні інтриги прихідні, хай буде придворні інтриги. Ми це мало що. Добре. Нам здається, треба було б дочекатися, поки в мене хоча б зберуться професіонали і зберуться воїни, поки що у нас тут є 8 воїнів, це трошки мало, 5 було більше. Можна хіба що так і це я більше вручив всіх придворнів, як в мене немає. Тобто давайте ще раз подивимося, чи є хтось не перебуває в Вололі. А чому Вололі не перебуває у шлюбі? Треба його одружити. Це Людмила, вона молода, має одне очко. Може вони народять багато дітей. Треба було б мені лише хоча б одного. Треба було б мені хоча б одного воїна. Воїна можна запросити рішення робити. Запросити лицарів. Запросити. Правда, забираєш 50. Нехай буде, воїнів мало. Не одного воїна. Добре, але в мене зараз зібралися. Ополчення в мене зібралося, воїни в мене зібралося. Тобто 1300. І по ідеї міг би напасти на Теребов. Ну, на цього, на Волинську. Зараз. Я можу його підказати. Давай так, запустити 10. Давай зразу комусь. Ну, давай візьмемо. Добре. От ми збережемося і почнемо воювати. Найперше, тут найслабше, ну, в принципі, червоний окей. І червоний десь тут 2. Але я хотів перебовлю. Окей. Так. Прям з перебовлі, мені перебовлю треба для того, щоб стати гарним. Тобто, звісно, не можу. Чому я не можу, репутація нижче, ніж монетність. Угу. Окей, добре. Підкорити також не можу, бо репутація нижче. Малий рівень такий, до речі, у нього зараз репутація. Добре ім'я. Другий рівень. Хай тоді збивати гра. Та от чесно. Деколи використовується, деколи благочесно. Я знаю варіанти, що використовується, але менше з тим. Давайте.
Так, треба зібрати. Де мені тут по... Я щось... Паузу. Давайте збирати нормальні моделі. Так, зібрав. Окей. Треба поставити когось з хорошим, так, команди командира. Не когось хороший. Взагалі, Бодря краще так, так, інший етапом помер. Давайте спробуємо. Дивимося. Окей, дивіться. Дружинники зустрічають протидію потенції. Потенції зустрічають протидію стрільці. Ура! Значить, я побудував гарну свою армію. Зараз мені треба тепер зайти сюди. Можна включити максимально 9 місяців. Павло наш. Хай Павло служить мені. Окей. Так, а це що нальотчики? Нальотчики зараз можуть на мене напасти, і стрільники. Я можу тут лишити, я не знаю. Бо вони так бачу, готуються в мене. Ти лишити. Поки йде облога. Так, лишити. Є. Злітну армію, злітну фільм. Щось не так добре. Давай я поділю на скіл. Щось вони. Так. Бесіс народила раз. Ні, хочу він називався не раз. Як мого право стані назвали Йосип, а його сина першого назвали Петро до Петро. Ні, не так. Блін, я не встиг тут. Трофеї грабіжників відібрано. Супер, тепер мені треба сюди, бо тут 100% я переміг. І не знаю, чи мені треба заручника. Можу собі взяти заручника. Добре, хай буде заручник. Окей, це я завоював домен Теребова. Так, була одна поразка. Я можу там поділити війська 20 від когось. Тобто поки що спустити, так, дійсно наліт. Я ж відбив наліт. Термін Союзу скінчився, це фігня. А хто став наступним володарем Силезії? А він хіба не родич той ісландзян? Блін, втратив союзу. Але якщо в мене народився син, так зараз у всій формі, дивимося, всі не одружені, не перебувають шлюбі. Так, Антоній, мені потрібні запросимо, дамо йому 12 золотих і хай він буде. Так, це не приборений ДН має доблесть 22. Так, от точно треба пустити. Так, і всім треба одружити їх просто. Так, є дитія. Просто. Червоний. Стен, Євген придворний.
можете відкрити. А чому шанс завести дітей низько? Що вона? Ні, вона 25, наша не дуже. Так, то я все знайти силу Союзу, баронство дає поле. Ага, давайте ми просто заберемо тут військово. До речі, в нього він не перейняв няньну. Добре, давайте ми лічиться. Мені треба союзників на початку гри. Давайте зробимо союз з Буковиною. Буковина зараз сильніша. То насправді було чудово вибирати нащадка, але йому треба було б дати дитині освіту. Так. Маємо досить довгий в мене більше сигналів, так? Добре, тоді хай буде і його поле. Тому також подати освіту. Тому треба дати освіту. Це маємо більше. І йому треба було багато, тому я поставив жінку, тому треба може навіть не можна вибрати дітей. Що діти ніде не народилися. Добре. Але можливо пізніше появляться якісь діти, щоб ти десь кимось хоча б дружити. Взагалі дітей немає. Так. Ваш ворог, вождь Василь Кушич. Ага. Потрапляє в полон. І що з ним можна робити в полоні? Можна. А, він же не в полоні. Вона мені говорить. Добре, тепер я сказав, я можу створити герцог. Правильно, герцогство Галичини може було, не вистачає золота. Добре. Думаю, потрібно буде контроль над графством. Над Теребовлею. Зараз. У нас графство має найменше, ага, немає. Теребовлю все-таки треба контролювати. Добре, давайте будемо так, контролювати Теребовлю. Чому я не можу вибрати Теребовлю? Ну, Львів я можу вибрати. Ще дивно, чому Львів. Так, нема придворного лікаря. Треба вибрати якогось на придворного лікаря. Я, здається, 23. Добре, хай буде хоча б та, що має 23, і це буде один світ мовить. І подивимося зараз, як хтось не одружений, діти будуть не одружені. Подивимося. На всі залишні. Василько, батько заручника на ім'я Олексій, позбувся Грабовський з майна, чи відмовився від справедливості. Олексій, по бажанні може відправити додому до своїх сім'ї.
Ага, бо Київ захопив іншу. Добре, мені тут треба буде. Так, червен слабший, так, Володимир воює з ким нападає. А ні, тут ще був Тарнов, але давайте поставимо тут точку збору і будемо. Так, скільки у нас є. А, до речі, між іншим, ми можемо. Які війська Червена? Червена, дружинників 100, ну, добре мати більше листів. Так, щоб збільшити, треба потратити це. Я зараз в мене у нас більше моя. Так, треба це в мене армія збереться до 300. Так, добре. Давайте будемо розблоковувати це залізне дорожче. Так, і дивимося, чи вже зібралися 230. Я тут є. Так, а у нас записано. Так, так. Е, І давай збережемося перед червоним. Так, і будемо зараз нападати на червоне, будемо завойовувати Белс. Так, просто зробимо G20 нормально, зібрати сюди, лукатимо. Поки що я місяць, 8 місяців тому, ми завоювали Гаус, ну ми можемо тут відповісти, що буде. Це ми завоювали Гаус. Завоював Гаус. Окей, значить, по ідеї, як тільки збереться золото, і всіх треба розпустити. Як тільки збереться золото, так зараз в мене стільки армії. Ну, насправді, ополчення воно слабеньке. Я можу, наприклад, так, цей воює з Гродно. Не знаю, чи варто зараз. Бо мені так. Мені, щоб воювати Галич, створити титул, мені бракує 125. Добре, почекаємо тоді, поки золото збереться, тоді будемо думати, чи будемо воювати за Угорщину, за Ужгород чи за Славі. Бо за Славі мені також потрібен. Бо ця частина є королівства Галицька Русь. Щоб створити Галицьку Русь королівство, мені треба завоювати Володимир, Червоний. Низький контроль, галс, низький контроль, так, так, по цьому у нас 2 Кирил, у нього тут 13, але він в мене зараз з'являється цим, я не хочу. Так, я не помітив, треба постійно пильнувати
хтось нальот Бандера, то обурення все. Я думаю, це хорошо. Та і грабіжників відібрано. Супер. Тут верховний вождь поляки. Поляки, звичайно, що але постійно нападають. Але я відібрав грабіжників, це добре. До речі, в нього є тут блуд, можна він звідки знаходиться. Міщані, Сандумар, можна відправити шукати секрет, і дізнаємося, що він служить туди. Так, внутрішня єдність може. А хто він такий? Герцог, я також зараз мій герцог. Так, як відправити шукати секрет? Шукати секрет. Лев Міщані. Хай там секрет. Зараз в мене десь рівень майже домену. Так, стоп, я вже можу створити герцогство. Ну, секунду, я можу створити герцогство, можу оголосити війни не цікаві, можу створити титул. Створити титул, давай створимо титул, герцогство Галицьке. Тепер ви верховний вождь, супер. І ще треба створити червонські міста, але бракує золота. Потрібно більше золота там. Опікуна треба. Це буде на воїни член. А що, я можу мати більше воїнів, у мене щось їх немає. Ну, я не знаю, запросити ще чи що. Я вже запрошував. Давайте подивимося. У нас є два в'язні. В'ячеслав, хто такий В'ячеслав? Це вже деколи. Я можу за тебе золото дістати. Ні, ти золото вождь Петро Червоний не хоче. Я можу. Це, правда, 0 до області, ти мені не будеш корисним як. А, що ж тут зробити? Давай просто завербуємо і слабкі вводять впливу. А Ростислав тут такий. Це міг би навіть згодитися мені як воїн. Ну, 10 не хочу з нього на 10 злотих. Я також візьму його, буде мені воїн. Так, давайте подивимося, хто у нас тут ще не одружений. Так, оцей подолянин не одружений. Може його з кимось одружити. Ми візьмемо побіг возьмемо наймолодшу. А от є якась Мирослава та Таїсі. Рівно одружити з якимось. А може хоч в мене є хтось. Хто також? Ні, Павло Зоф'янович, придворний, він також чарівний. Хай там і цього Олексія одружився, який візьмаємо славою заручений. Той же заручений, Таїсу також можливо заручити, але поки що не видно. Всі вже старі. Я ще десь моє, але зараз, коли я поповню з отриманий номер репутації. Добре. Так, і давайте збережемо гру, що у нас вже герцогство. Герцогство здобулене. Тобто не здобули, по суті, купили собі титул герцога. Тепер верховний вождь Йосип Галича, він став герцогом. Так, а чому в нього більше дітей немає? У нього чувствується одна дитина. Давайте тут є вплинути підступи, завести роман. Давайте почнемо вести роман. Висловити любов від шаху.
І щоб вона народила йому ще дітей, ну капець, тільки один син, досить мало. Так, Мстислав, ага, Буковин, це, по-моєму, мій буде. Так, Угорщина, Палестина. Розбити, Бажан Яси. Розбити, ага. Зрозумів, добре, Буковина якось розбила. Так, мені треба було б червень. Треба ще червень. Чи мені вже достатньо, в принципі, щоб створити місто Галицька Русь. Мені треба 2 герцогські титула. 5 необхідних раз. І ще треба одне графство. Давай тоді Волинь. От Волинь закінчили війну. В мене, по ідеї, більше, ніж в них. Тільки, я думаю, краще зробити точку збору десь поближче. Далі зроблю. І, і будемо послалі треба. Послалі частина Галицької Русі. Давайте послалі за цей. Заберемо. Так, а герцогство я ще не можу. А мені здається, комусь це графство віддати. Може я заберу Вождівську Володимиру, ну, якби під головне, перше славі, ось собі так, зберегти каналі. Ну, знову ж таки, нічого не треба робити. Виберемо, що коли зберуть, збирати всі. Але ж не бачимо, оцього. Поволі, добре. А він не зібрав? Ну, давайте підемо спочатку. Там, напевно, що пересував, лутає, город, ні, це дивитися на зірки, можна тут на 50, давай далі. Так, думаю, що воно може бути скільки. У нього тоді 300 застільників, так? Ні, 300 точно, 100 тих. Тобто мені достатньо, у мене тут є скільки. У мене є стрільці, а лучник не треба було більше, що в мене було 300 лучників. Але ну, давай зараз спробуємо, якщо ми з'їдемося з ним в поєдинку. Зараз якби 43% він може виграти або програти. Треба було, можливо, можна було запросити цього Буковину по помочі, якщо ми зараз програємо. Але я думаю, справді сам. Ні, не справився сам. Він фігня. Давайте тоді відмотаємо назад. Можна або найняти цих. Все-таки тут в них є всього більше. Якщо ми, наприклад, тут розмір, вони мені так прямо не збільшаться. Так, якщо я прошу так, можна сказати титул, але я втрачу мій персонаж Йосип. Так. Повинна ні з чим не воює, не воює. Так, вони на мене напали, я дістав бонус захисника 96%. Може тоді підемо в пересотник. Мій Давид показує, що
Життя поливає брудом на нашу мати. Привид землі. Особисто займусь придбанням відсотків. Окей. Послалі. Можна вимагати. Добре, буде вимагати. Так, що я завоював послали. Тепер мені ані не треба нікому роздавати, у мене збільшилось від того, що герцог плюс 2. Теж цікаво, чому руські суди не пустять. По суті, я думаю, що зараз придеться комусь віддавати проведення, але не тим. Окей. Мені треба дочекати, що в мене зросте золото. Речі, що у нас тут 8 місяців 2 роки. Внутрішні справи це колосальні, мене просто має оце. Вивши колосал, якби комусь. Моя медок недостатньо. Я буду захищати вас, буду знаєш, видно, що вона народила цьому. Так, окей. Так. Гратися буде складно. Правда, пише місії йому наш, але його поскарли легкі піхотинці. Речі, поскарли це хто? Це важкі піхотинці, тобто як дружинники. І легкі піхотинці союзники. Ідеї можна було б спробувати щось відтяпати, але я навіть не знаю, чи варто. Краще було б, не знаю, вар. До речі, по культурі. Чи в мене є з кимось робити гібридну культуру? Тут все руси, тут печеніги, валахи, мадяри. З хорватами він міг робити, як я б захопив якусь або з поляками. Але тут у нас однакові моральні принципи, однакові, тобто не треба було тут щось забирати. Що з мадярами, тут принаймні можна вибирати між спільністю і між войовничістю. Але я думаю, що в них можна було вибрати військові традиції жінок. Насправді не можна. Може, пікінг є, але пікінгів робить не також саме як тут, нормально тюк, мадяри, мадярсько. Валахи, з валахами, датська мова, валашська. Коротше, мені треба було взагалі-то з хазарами зробити хазар, якщо б з ними зробити це, не тоді є рівень, здається. І воїни командири можуть. Казахів, хазарів, і тут далеко до хазарів. А взагалі, треба було подивитися в нас. Так, греки зараз вони в якому? Вони зараз перебувають в племінному ладі, ніби з греками. Як мені з греками зробити цей? З греками треба було йти сюди, ну коротше складно. Так, а з тих всіх греки не найбільш посунуть культура, тому що вони візанті. Я би, наприклад, завоював, не знаю, Крим, частину Криму, але по-перше, вони дуже сильні. Тут є. По-перше, тут є дуже великі армії, а тут їх напевно, не за. Хіба тут добре, де відповідь завершення.
або робити претензії на власність. Ну, в планівному віці це не дуже потрібно. Так, Унгвар. Давай ми заберемо графство, Унгвар, перед Темплен. Давай Темплен візьмемо. А чому тут 400? Окей, добре. 400. І поставимо тут десь близько точку збору, зберемо всі фінальні дні, зберемо всі. Так, у нас тут не спосіб галочки був, а тотал демерка буде. Ми десь кудись гуляємо. Так, можна вибрати місце. Так, тут робиться. Так, вони тут ще 5 місяців підемо знову розділили по армію, не знаю, наполовину. Половина плем'я Антуана, історичі канал, половина збірної акції. І візьмемо армію цю. Підемо сюди. Так, другий син був в мого прапрадіда, бо я вже трошки забув. Петро був найстарший, по-моєму. Нижче за Петра був хто? Так, от прадіда. Він там отже, значить, прапрадіда Йосипа були діти Петро, Василь, другий Петро Василь. Не зря буде, а Василь. Василь. Правильно? Так, Петро Василь. Василь Петро. Дивитися. Буде на відсотку. Мати заручник, а тут в нього ніякого немає. Тоді прийдеться просто нарізати вимоги. Було б теоретично з хорватською культурою створити гібридну культуру, і я тоді отримую 4 хорватські інновації. Це поки що єдина реальна культура, з якої можна було б зробити інновації спільно. Я тут майже нічого не дизайну. Якщо я коли не граю щось воювати, один
робити? Якщо би ви мадярські бувають, то мало. Якщо словаками, не словачки. Якщо хорвати мають досить багато польську взаємну, так литовцями можна було розпливати задною плані. Ми повинні робити греки. Тоді, але якщо мені висуває розвиток графіки, я не можу робити. Зараз платами не зможу створити на культурі, бо в Україні немає років. Раз, коли не вистачає. А скільки толерантність? Толерантність. Толерантність 5 вона падає. По суті, якщо прям вже, то можна було б зробити так, мова зафіксована. Так, мені треба віддати на віддати одне віддам. Це аудитор, маршал двоє. Правда, було добре акваду, але я акваду бачу, вкладу робити не можу. Чому йому не дати? Зараз сторінки стіни. Мені хочеться сюди таємничку. У мене всі не співати, у мене тут. Треба дати таку. Не знаю, кому його давати. Якщо йому дам земле, то я можу його дарувати. Якщо рано давати, то можна будувати. Не буде. Стані немає. Качно текла. Добре, а до речі, я можу створити титул короля Росії? До речі, якщо я вже герцог, я можу, наприклад, приєднати парт до інтеграції титулу. Вашій владі має бути королівство. Ага. Якщо в мене може інтегрувати, то я і зрозумів, буде ясно. Так. Ясно. Хай просто тому Алдеберу давати величі. А чого він дітей не родить? Не може бути жінка. Ну, не родить, то мені дістанеться назад. Так. Кожен класний вассал отримає мінус 5. Я йому дам тип, і можемо як васалу дати наказ васалу підвищувати. Так. Ага, я не можу сказати йому найвищий титул. Не клінкер. Угу. Давай тоді зводить повторювати культуру або зводити
А чому ми тут блокаємо? Ага, це, коротше, ясно. Треба якогось нового разу. Євдокія. Це комунікує 14. Тому що буде 20 молода, до 14. Добре. Ну, шукати секрети, давай. Так. Часом можем торбочно обороняється від балатона. Ну, Решетні лучники це поняття. Вони протидіють і застильникам, і важким піхотинцям. А тобто можна тиснути робити. Я, до речі, що я зроблю пікінерів? Пікінери, вони так, легка кавалерія, волшеб, бойові верблюди, елефанти. Хто проти кінських лучників? Хто протидіє кінським лучникам? Не знаю, зроблять тут пікінерів, можна поекспериментувати. Але перед тим, якщо рік треба полювати торговлю, можна створити тайпол, але в мене немає грошей. До такого у нас я теж дитина. І звісно, дітей немає. Добре, тоді хай буде перші, фронт, немає ніяких претензій. Інші ще раз. Значить так, хто у нас не одружений? Не одружений. Давайте розповімося одруженому. Бажано мати спадкові знаки. Та якщо має спадкові. Там залежить пресера. Відводний. Присвічно. Або відводний. Поділяний. Якщо ми могли якогось, не знаю, доблесного лицаря знайти. А в мене є ще один символ. О, і він, до речі, геніальний, це чудово. Можна було, по-перше, сила Союзу, Львівська Палант, Французьке поле. І тут є міцний тіл, але це теж буде щось типу такого, але якщо шукати союзи, то всі має Львівська Палант значно почти паспіш. Львівський нічого також значно значно поступається. Ну, що легких в принципі, так. Щось тут нема можливості дружити з якимись сильними союзниками.
465 і буквально 200 бонів. Що таке бонди? Це купечки. В принципі, не знаю, як будуть що. Так, молодці. Окей. Так. Що? Кого тепер завойовувати можна оголосити війни? Єдесан, Краків, Велика Моравія. Так. Київ сильніше, Ісландія слабша. Краків сильна. Так, ваш складно буде. Я теж десь Краків. Буде Велика Моравія. Велика Моравія вже зброї наші можна. У мене є прототип зброї наші. Давайте тоді бережемося чи що і будемо воювати з зброєю. Так, ну так, ну. Так, а з Гунгаром я не зможу, бо мене підписати. Мені здається, в мене з ним перемир'я, не? Так, а в кого я ще не виграв? Давайте. Моя анексія проти персонажа Верховний вождь Гостемил Вітамира Шмогла. Ідея в нього має бути зараз мирі зі мною, не? Щось плутаю. Я може ще не показав. Добре. Давайте нападемо на Великому Раді. Бо може тут... Ні, ну Гошна буде складно. Хоча Гошна зараз... Якби ж Гошну... Вони ці лучники, які діють в моєму війську, вони протидіють стрільникам і шкільцям. У мене хто є? У мене армія збирається стрільці, ні, це не стрільники, але вони протидіють стрільникам. Я не знаю проти лучників, можна легка кінота проти лучників, чи спільні лучники, чи взяти, наприклад, пікінерів. Бо поки що взяти Моравію так і не зробив дуже. Дружинники з Люсині, але інші дружинники не пізніше. Все. Ми теж нею
плюс 11 більше. А має більше так нічого. Давайте ми нападемо на Угорщину і захопимо треба одну угорську землю. До речі, щоб я хотів би завойовувати Угорщину, Угу. Земплен це частина Закарпатської області. А Фаболч це частина чого? Фізична лікарня. Давайте ми на Мораві напасти. На Мораві ми легко побуваємо. А саме отут Фаболч, що досі нема можливості персів співати нас. Давайте зібрати шаман і зібрати замість треба тренувати, щоб я підтримав фото, на більше місяців. Так, у нього є кінь получників 775, зараз побачимо, як будуть наші, хто там у мене є. Списники тільки 25, що не все, напевно, погано. Може, одразу треба, так, вони мене, по суті, зустрічає, так, це відчуття. Це треба було, так, побачити, коротше, воювати з Угорщиною поки що не будемо. На Мораві воно легше буде її завоювати. Так, тоді йдемо на Моравію. Так, якщо я буду воювати з претензією, то стане правий тон, і не зможе більше це робити. А давайте попробуємо. Тут загерство можна виявляти. Тут загерство України. Зібрати питання, зібрати сюди. За що ми воюємо? Ми воюємо за осілок. Значить, нам треба буде, що ми воюємо за герцогського полання. Тому треба Succession, оці всі. Захоплені селяни. Нові вкладення в газ.
10 літа Валерія. Перший Славомир. У мене були якісь першого, не знаю. Ой, ні, зараз він називався третій син. Третій син називався Іван. Хоча б Пилипом також можна було б назвати. До речі, треба їм двом закінчилось. Треба поставити контроль. Так. Ну, що я можу. Порушники не будуть знайти збільшити повагу. Вікна дуже не потрібно. Тут школа нема з ким переконувати буде. Є там є. До речі, форум вийшло. Є. Це буде. Ну, Бог дорівнює. Син та заручник Давид. І Давид це син. Червона. Шість. Думав, що воно так є ворог. Може тут розділити армію. І половину армії хай бере. Ще раз, половину ми воюємо за Оскота. А ось офлайна. Так можна ставити за планер цикл. А усі хай йдуть ще за тими. Можна йти. Так, можна взяти ось так беру. Мені треба буде. Ой, щоб доїхати, тут є болото, ліс, пагорби. Треба мені якось перевайчити. Тут з них найшвидший. Швидкість. Приймаємо його на роботу. Бачу, там мене мало золота. Більше пагорби, 4 пагорби. Пізно наймемо гостя. Там, де ліс. Так, ліс, болото. Ми знаємо, цей буде. Якщо не знаю, болото, возів, можна бачити тоді. Так, возів, це ліс буде. І ми підемо назад. Ні, так. Турнірна арена. Розвивати.
Тому що ми можемо сказати, те, що цей турнір, інформація, поки всі зігнав зараз контакта, складні справи раз, ну, справді, пункти на великі, 37, 35, що виграв, що зрозуміло, то це зелена гора, що вони тут на моїй території, з ким вони обороняються полярні, але вони дуже кидальні, а вони почнуть зараз воювати. Я зробив дві перемоги, але не воював. І треба, щоб Horizon 200 можна сказати на 2, взяти, наприклад, це, на 2, і заручник Давид як чоловік. Його батько було чекати точно розгляду. Добре, війну сусідів закінчено. Воювання берег. Він мені берегово завоював цей угорець. Треба з ним напасти разом з союзниками. Тому що так, все, хто на мене нападає? Це що не плата? Ага. У мене угорець напав. А за що? За земле, ага. Якщо я на нього не напав, то він на мене напав. Добре, давайте кличемо сюди союзників. Хай бути меню. Ще треба можете Буковина, польське захоплення Земплена. Давайте тут червонські міста, нема золота. Можна викупити в'язні. О! В мене є великі в'язні, можу їх викупити. Хоча, може це пізніше був п'ят, але мені золото було потрібно. Мер Левослав. Чек не пізніше викупити.
Там просто треба було зараз. Блін. Бити. Так, мені тут залишилося пару цих. е, Поглянути. Пачка часто на 50, на 50. Просто. Зараз буде 100. На 99. А може, може там не було. 100. Зручників я не погадав на і створимо союз з персонажем. Так, вона тепер не моє, вона не має доступного чоловіка. Але, в принципі, вона і не давала в банку. Так, не можна знати, що професіонально. Ми тут нам треба шукати професіоналів сюди. І взагалі зібрати всі сюди. Мені треба може об'єднати сюди. Ми чому не лідера? Дружина покинула займану посаду розбір. Ваші копії. Створено союз. Е, 99 і давайте ми об'єднаємося. Так, а чому тут немає ну, тут чомусь немає. Немає. Такое. Відстати можна. Добре. Але в них тут 3000 і тут.
міняти якихось. До речі, можна прийти в іншу релігію і наняти священника. Можна так зняти, ордені. І треба їх бажано на один. Кого мені набрати? Того чи того? Мені треба буде то або списників, або легку піхоту. Давай попробуємо наняти списників. І подивимося, що з того вийде. Ярослава. Ярослава. Ярослав можна було б назвати. І що, тут пенсіонери, научники, вони не створюють. Що не робити, зараз заводяють. Так довго мучився, щоб завоювати Ужгород. Зараз Угорщина завоює Ужгород. Я навіть не зберігся, коли я підкорив Моравію. І це вони розбили мене. І це я можу когось викликати, але вони мають мало. Угорщина, а хоча було якось так, що Угорщина була. Я втрачу землю. А якщо я, наприклад, вмісто того, щоб піти воювати з Моравією, Моравію воювати, але якщо я, наприклад, найму їм, якщо я чекаю, поки вони зберуть 10 тисяч, вони зберуть. Так, ну так. І нападу насправді на Угорщину. Взагалі, якщо я можу Полос, ми дзвонимо на Полос. Полос. То раз, тому що тут, в принципі, вся гра побудована на тому, що можна зробити свої походи. Якщо ти не католик, то нема доступу до походів. Хіба створювати нову конфесію, якісь речі. Можна посилити не хотів, ага, більше. Зараз я наступ, пам'ятаю, що року.
можна і сам плати на частину. Точно, на нього я міг би попасти, воно дуже швидке. Але що я хотів би справді зробити, це спробувати гошем, бо вони... Давайте ми попробуємо ще раз. Значить, так, давайте. Значить, ми беремо... А я не дочекався, поки вже беремо всі питання, беремо всі підберемо ще з нами сьогодні нема, це основувати. Вашій владі поліція. Можна мати. Треба мінімум. У мене навіть немає достатньо престижу, щоб прикликати на війну. Може, ну. Він не хоче воювати за священник, ясно. Фігня виходить, добре, якщо я візьму. Хочу якісь наміці на мене. Я виходить. Розпланувати. Так, 2, 3, 7. В принципі, така кавалерія. Зручний тип місцевості, зустрічає протидію. Таке враження, що проти кінних лучників нема взагалі жодної протидії. Списники її не протидіють. Легка кінотанта, що проти лучників також не протидіють. Не можна їм дати відсіч. Ясно. Щось інакше робити. Добре, якщо я швидше завоюю Ужгород, чим це зробити? Я ж можу просто Ужгород. Перемир'я. Я не бачу перемир'я. Перемир'я тут порушує. Так, а кому можна оголосити війну? Києві можна оголосити Кракову, Весняню, Моравію. Весняння зараз буде справку.
суттєво. Я не спустим, так? Чи не коні. Легка кавалерія протидіє лучше, а в мене аж лучше. У мене є світ лучше. То там стояти, так, не, як в мене немає в мене дружинників, що ви. Запросити до війни союзника, треба хоча б 50 або оборонну війну запрошувати. Тобто ти поки що не буде нікого написати. Зв'язку немає. Так, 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 той одружений, але щось в нього немає дітей. Так, не одружений, це хто? Степан Чорновіл. Так, Левченко сторінки диплому. Степану диплому. Павло Барбаров. Так, ми могли би якогось голосуємо. Претензій. Я справді нема нікого. А, давайте несу, давайте знаю, бо от область. Те, що має найвищу 30 років. Тобто, що має там перемір, ну, і у нас є зараз, що всі має досить менше досить. Той воїн тут дуже складно. Так, Світлана, він воював на власне, це дуже. Ну, добре об'єднатися з союзниками проти Угорщини, у мене, ну, якщо я візьму королівський титул, то мовлі називаємо її Стефанією. До речі, треба підійти якогось Стефанія, вона геніальна. Тобто, бачимо, можна, так, ну, це розслідує. Тут є Графство Бурбон, вони якісь старі, Голландія.
Добре, не хочу теж на матеріальні що можна. Добре. Турнір, поєдинок. Треба передавати, час якоюсь саме і програми. Добре. Ні на кого не будемо нападати, це можна було б на вислання. Але не можу насправді, тому що у них є коні і пікінери. Так, а в мене хто є? Я не знаю, чи треба мені ту легку кіноту брати. Оці їхні пікінери будуть проти моєї легкої, а коні проти моїх гусників, хоч мені вийде не воювати. Як ви хто? Тако, у них стрільці пікінери. Як вам було складно? Зайшов не вийде? Обороняється від краків. А так, воює за дом. Треба почекати. Не завіяти до фонду. Ну, нема. Чекає. Скидаю двох. І ви то переможете. Перемога. Перемога 0. Конечне. Ось він вийшов на. Добре. Перший програв, але був Джак. Ось тут
незалежний. Далі. Болгарія. Так, якщо, наприклад, ця має претензії на Велике Вже Силезія, то будь-які діти, наприклад, не мають претензій. Чому не мають претензій? Велике Вже ніч. Ростов, Вроцлав, Ростов. Вона виявила популярною. Знаєте, що хотів би швидко і або шарів у війну. Наприклад, змагання. Справ команди були. Саме ви зашарі. По 16 місяців. Вченість. Може, треба було воювати до того полання, тому що полання побачили воювати, що шариш. Шариш треба було я програв. Він нападає на великому рані. Ага. Це назад. Це направо.
Треба вибрати якусь іншу частину. Хм, ні, почкувано. Що це давайте завантажимо виходить тим. Що зовсім не цікаво. Треба було все-таки я планував раніше за це. Можливо, ні. Ну,
Дорогу не пройде. Розмова. Окей, тепер можна було б вигідним балу виконання комбат. Ми тоді помремо для відповідь. Може, щось зараз. Просто просив назвався тільки вже від Петро, Василь, ще, мабуть, зберегти. Можна, до речі, додати відео. Тут немає великих чи якісь десь. Ні, так, так, можете мати зараз такі.
Не треба було б мало. Поразка. Ой, слушай, так, у меня еще есть вопрос.
Я вже можу, до речі, зробити ем, титул короля. Давайте ставимо титул короля і на тому закінчимо. Так, королівство. Треба титул герцога Равра. Тепер можу. Ну, нема, хорошо, добре. Тоді треба чекати, поки з'являться гроші. А по суті тут вже, як тільки появляться гроші, можна буде типу, теж нема, так теж перевірити. Раді, чому воно сюди, таке що тут Волинь нападає на Віслання. Воно гарно можливо, обороняється від клієнтської компанії, нападає на так, можна завоювати Ушицю. Можна вступити, ну, але може дозволити вам, що правда, що далі тут далеко, що це не так. Що мені бачить, що папа Донорі дасть претензії на титул. А я ще не викупив, може дати десь, якщо 250 золота не набереться, на 250, ну, може завтра чуть більше. Вже титул червоного. Так, 2 герцогства. Добре, у них є особливі солдати. Ну, то якби повинна, ага, немає якогось союзника, Юрика, мені там знову речі розвівся. Думаю, достатньо стильно.